Людина родиться в історії, людина живе в історії, людина творить історію. І в дійсності кожен з нас є історією. І наше життя в певній мірі є мистерією, тайною, так як і тайною є життя того, в якому ми живемо, ходимо і рухаємось. В самому Бозі. Ми всі ще тим чудовим воскресінним співом тропар'я проголошуємо Його воскресіння. А коли ви справді поглянете на тих, які були з Христом, останні дні Його земного життя, Його воскресіння і час після воскресіння, особливо вознесіння, до якого ми приготовляємось, Його учні навіть до кінця не розуміли цієї містерії. Цей Христос, якого бачили, що Він дотикає сліпого, Він бачить, що Він каже розслабленому «встань». Учні, які бачили Христа, який бере 5 хлібів і 2 риби і насичує 5000 народу. Ці учні були з Христом, коли Христос воскрешає Лазаря. Але ці учні в день Його розп'яття розбігаються. Але коли Христос поіменно, чи це Марію Магдалину, яка зустрічає в городі Христа і питає: «Пане, де ви сховали тіло нашого Спасителя?» Коли він до неї каже «Маріям», вона вже відповідає «Раві», «Учителю». Це буде і з 11 учнями, які є в цій закритій кімнаті ще страху. Це буде особливо в цій чудовій розповіді 2 апостолів в дорозі до Емаус. Христос їх кличе поіменно. Христос і кожного з нас кличе поіменно. Христос до життя і до Його повноти життя в Христі покликав і пана Юрія. В чудовий спосіб один з східних богословів каже, що ми розуміємо радість життя, повноту життя лишень в хвилині смерти. Пол Євдокімов каже, ми справді бачимо красу лишень, коли дивимося в тій хвилині сьогоднішнього дня, коли ми прощаємося з паном Юрієм. Ми в той час розуміємо, яке чудове є життя. Ми розуміємо, яке воно є коротке. Чи воно триває рік, 5, 50, 80. Воно кінчається. Ми розуміємо, як важлива є зустріч з цією людиною. Ви мали нагоду жити, знати пана Юрія більшість його життя. Хтось, можливо, з ним ходив до школи, хтось пізніше грав в шахмати, хтось був в тому храмі. Мені довелося бачити його справді ближче, лише в останніх місяцях його життя. Коли пан Юрій рішив переплисти океан, щоб хоча й дещо побути ще своїм сином Всеволодом, а можливе, більш важливе, своїми онуками. Але пан Юрій не забував, хто він є. Бо приїжджаючи в горяче літо з спекоти Клівленд, в першу чергу хотів взяти участь в річниці Незалежності України. В вишиваній сороці разом з нами мандрував вулицями Парми, щоб брати участь. Але не лише брав участь в тих походах. Коли мене побачив, першу річ попросив, чи можна вас користати з тайни сповіді. Тому що в нас
священник один від одного далі. І в сина не йшло батькові сповідатись. Приходячи на це святкування, попросив перш за все про можливість тайни сповіді, щоб з радістю одержати через день чи в неділю святу Євхаристію. Пан Юрій був також тою ниткою, яка єднала вас з нашими людьми з України. Чи це тими, які виїхали 100 років тому, 50, чи, можливо, тими, які разом з ним приїхали в час війни. Він для них був тим посередником, який ділився правдивим обличчям війни, терпіння, але й радості, і відваги, і мужності не лише воєннослужбовців, але кожної людини, яка своїми руками помагала тим, хто є в більшій потребі. Але найбільшу радість, навіть в хвилині, коли хвороба почала забирати його тіло, пан Юрій до мене згадав, що найбільшою для ним болем було це, що він вже не міг взяти на руки Софійки. А каже, вона тільки що звикла бути в мене на руках. Пане Юрій, дякуємо в імені отця Всеволода, а особливо дітей, що ви могли носити Софійку на руках. Як сказав пан Стефан, добрий друг блаженної пам'яті пана Юрія, що ви приїхали заплести косу для Анни Марії і навчити Юрка Малого добре грати в шахмати. Дякуємо за ваше свідоцтво життя, за вашу присутність в нашому житті. В одним з стихир Парастасу людське життя дуже часто прирівнюється до корабля. Близько стрія Єріка, то ви знаєте, як виглядає чи маленький, чи більший корабель. В нас є озеро, на якому не видно другого берега. Другий берег – це вже Канада. Воно не мов би море. Але яким не був би це корабель? Це маленький, чи більший, чи навіть цей корабель, який може взяти 5000 людей, щоб їхали на відпочинок. Він творить величезні хвилі. Але в одній миті, чи це хвилина, чи дві, чи п'ять, чи, можливо, півгодини після того, як цей корабель пройшов, ця вода вертає ще раз і виглядає як дзеркало. Так і з нашим життям. Кожен з нас в історії спасіння є одну хвилину на цьому світі. Але я знаю, що пан Юрій творив хвилі і тут в Стрию через своє служіння один одному, через це, про що згадав вчора владика Тарас, що пан Юрій знав кожного поіменно, знав дні вашого народження, вмів щоденно бути тут, в тому храмі, разом з вами. Він знав і нас, які прийшли. Сьогодні він вже не творить хвиль на бурхливому морі чи ріці стрийської землі. Але якщо ми хочемо його пам'ять перенести на майбутність, ми можемо це зробити, діючи тими самими ділами, якими він творив. Через будування доброї родини, через любов до дружини, до дітей, через християнське виховання, через дружбу і приязнь з іншими, через бачення обличчя Христа в обличчі кожного, кого зустрічаємо. А можливо, особливо сьогодні, в час війни, щоб рука кожного з нас була милосердною рукою, яка дарує тепло і надію на краще майбутнє.
сьогоднішньому світі, ми вже з паном Юрієм лише не можемо попрощатись. Але дай Боже, скоріше чи пізніше, чи через день, рік, 10, 50, можливо, до наймолодших з нас через 100, ми ще раз зустрінемось обличчя в обличчя. А пан Юрій скаже, а де ви так забарились? Хай пам'ять пана Юрія буде вічна. Христос воскресе!